В Миколаєві через постійні обстріли окупаційними військами комунальники вимушені відволікатись від своїх поточних робіт для усунення наслідків ракетних та артилерійських ударів. Для працівників міського підприємства «Луавтодоріг» в пріоритеті забезпечення проїзду автошляхами міста. З асфальтного покриття вручну та за допомогою техніки прибирають, вантажать та вивозять бите скло, уламки металу, стін, бетону та інших елементів, які розлітаються після вибухів. Так, буває, що ми з деяких напрямків перебираємо бригади, переключаємо на напрямки, коли треба швидко та оперативно ліквідувати. Зараз «Луавтодоріг» в кількості 12 людей та 3 одиниці техніки наводить лад на території біля взривів. Дорога вже за 15 хвилин буде відкрита для транспорту, і ми будемо переходити на очищення тротуарів. Залізо, скло, уламки бетону – все це загружається трактором-погрузчиком та вручною робітниками підприємства в трактор, який погружає все це до самосвалу, і все це буде вивозитися на сміттєзвалище. Місто буде чистим.